На Харківщині росіяни намагаються контратакувати, але марно. За даними Генерального штабу, на Слобожанщині ворог запустив диверсійно-розвідувальні групи. Своєю чергою українські воїни завдають окупантам чималих втрат. На Слов'янському напрямку ворог намагається покращити тактичне положення. За підтримки артилерії вів бойові дії в районі населеного пункту Велика Комишуваха. Успіху немає. На окремих ділянках зазнав значних втрат та був змушений відійти на раніше зайняті позиції. Наступ рашистів на 4 напрямках і штурм провалені. Окупанти задіяли авіацію для руйнування цивільних об'єктів в районі Лоскутівки, Новомихайлівки, Катеринівки та Оріхового. Провалилися спроби ворожого штурму в районі Устинівки та Золотого 4 на Луганщині та інших напрямках. На Авдіївському напрямку ворог вів наступальні дії в районі населеного пункту Юр'ївка. Зазнав втрат та відступив. За результатами штурмових дій в районах населених пунктів Новокалинове та Первомайське успіху не мав. На Курахівському напрямку ворог безуспішно вів наступ в районі населеного пункту Новомихайлівка. Загалом на Донеччині та Луганщині українські воїни відбили 16 ворожих атак, а заразом спалили 8 російських танків, 17 бойових броньованих машин, 4 спеціальні броньовики та 6 звичайних автівок ворога. На півдні України ворог не йде у наступ, а готує нові рубежі оборони. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Штормова погода змушує російські бойові кораблі укриватися ближче до окупованого Криму. Хоча загроза ракетних ударів зберігається, і військові закликають не нехтувати повідомленнями про тривогу. Водночас російські окупанти продовжують обстрілювати цивільних на Херсонщині та Миколаївщині. На Херсонщині ворог намагався видати свій обстріл Чорнобаївки за дії Збройних сил України. Але місцеві жителі дуже добре розрізняють тактику дій ворога і на провокації не піддалися. Зважаючи на критичну ситуацію в селах, які межують з сусідніми регіонами, зруйновані будинки, заміновані дороги, мости і поля, люди намагаються виїхати як надалі. Але окупанти заблокували в'їзд та виїзд з Херсонщини та обстрілюють евакуаційні колони. Кладовище ворожих танків. Автори проєкту «Український свідок» зафільмували наслідки провальної переправи окупантів через Сіверський Донець. Там українські військові влаштували росіянам другу Чорнобаївку. Місцина неподалік Білогорівки ідеально підходила для переправи військової техніки, якби там не чатували Збройні сили України. На кадрах спалена броня окупантів з характерними позначками Z, O та V. Після тижневих спроб форсувати Сіверський Донець, рашисти облишили ідею 13 травня. При форсуванні річки знищено до 5000 росіян, тобто 88% 74-ї мотострілецької бригади. А також спалено і пошкоджено більше 80 одиниць ворожої техніки. Україна нікого не кидає і завжди повертає те, що належить їй по праву. У зверненні до нації президент України Володимир Зеленський заявив, що ми пам'ятаємо про Крим і ніколи не забудемо ані злочин депортації 1944 року, ані злочини після окупації півострова. Глава держави запевнив, що усі українські міста обов'язково будуть звільнені від російських окупантів. Ми пам'ятаємо про Крим, і ми ніколи не забудемо ані 1944 рік, геноцид, який влаштувала кримським татарам радянська влада, ані 2014 рік, другу хвилю знищення усього вільного на півострові Крим. Спеціально саме у цей день підписав закон про захист осіб, яких окупанти позбавили свободи, а також про захист членів родин таких людей. Йдеться про усіх бранців Кремля і в Криму, і в окупованій частині Донбасу. Закон дає їм більше захисту і допомоги від держави.
Канада визнала депортацію кримсько-татарського народу геноцидом. Палата громад тамтешнього парламенту ухвалила рішення одноголосно, повідомила посол України в Канаді Юлія Ковалів. За її даними, відтепер щороку 18 травня відзначатиметься як День пам'яті депортації кримських татар 1944 року. Таку пропозицію ухвалили з подання канадського політика українського походження Івана Бейкера. З трибуни парламенту він заявив, що радянський режим мав на меті знищення кримсько-татарського народу, а сьогодні російська окупаційна влада продовжує безчинства. Як відомо, до цього депортація кримських татар була визнана геноцидом в Україні, Латвії та Литві. У березні 2014 року Росія анексувала Автономну Республіку Крим після військового вторгнення до України. Відтоді кримські татари зазнають нових переслідувань, включно з нападами на свободу їх віросповідання, свободу зібрань і свободу слова, а також позбавлення їх приватної власності з боку окупаційної влади. Масова депортація радянським режимом у 1944 році зветься Сюргунлик була геноцидом кримсько-татарського народу, а 18 травня є пам'ятним днем. Ці злочини, вони повторюються. І хоч і кажуть, що історія нічого не вчить, але це відбувається тому, що не було покаране те зло, яке ці злочини чинило. Да? І після Другої світової війни не відбулося трибуналу, власне, над злочинами радянської влади, да, радянської імперії, які вона чинила і до Другої світової, і під час Другої світової, і після неї. Щонайменше 92 поховання окупантів верифіковано в Криму. 48 з них, найімовірніше, громадяни України. Про таке повідомила представниця президента України в Криму Таміла Ташева. За її даними, колосальні втрати Росії у війні проти України відображаються на настроях людей на окупованому півострові. Вони не хочуть бути відправленими на війну проти своєї країни. Деякі покидають Крим, інші ж тепер побоюються появи українського війська на півострові. Але поки Крим окупований росіянами, небезпека для України зберігатиметься, підкреслила Таміла Ташева. Власне, президент щоразу говорить про те, що війна почалася не 24 лютого, а 8 років тому з тимчасової окупації Кримського півострову. І, власне, війна завершиться після повного контролю і повернення контролю над нашими територіями, включно з ОРДЛО і Кримським півостровом, в тому числі з Севастополем. Ми маємо розуміти, що поки на території півострова будуть знаходитись росіяни, ми будемо в постійній небезпеці. Надія на якнайшвидше звільнення Криму серед жителів півострова стає дедалі сильнішою. Про це заявив режисер та боєць територіальної оборони Ахтем Сейтаблаєв. Причиною тому стали, зокрема, і перемоги українського війська. Він наголосив, що однією з найжахливіших обставин окупації є те, що діти виховуються ворогом. Утім, винні обов'язково понесуть покарання. Я маю на увазі, в першу чергу, окупаційні війська, активні колаборанти. Вони добре знають, що якщо вони залишаться в Криму, то невідворотність покарання якраз буде продемонстровано саме на них, в першу чергу. Ті, хто залишиться, як на мене, я б запропонував би всім відомий інструментарій. Якщо хочеш жити в цій країні, окей, через рік здаєш іспит на знання, принаймні на побутовому рівні, державної мови країни, в якій залишаєшся, і історії. Якщо ти не поважаєш країну, в якої живеш, і не в змозі опанувати мову країни, ну це зневага.